вік ціною життя оголошуємо раз, два, три. Я пам'ятаю час, коли... Понад 200 вінничан долучились до медичної акції «Цінуй життя». На вихідних вони дружно робили зарядку на Європейській площі, а потім пробіглися по Соборній та вулиці Грушевського. Таким чином студенти-медики та небайдужі звертають увагу громадськості на проблеми паліативної допомоги на Вінниччині. Паліативна допомога – це підхід, що дозволяє поліпшити якість життя пацієнтів та їхніх сімей, які зіткнулися з проблемами смертельного захворювання, шляхом запобігання і полегшення, а також наданню психосоціальної і духовної підтримки. На сьогоднішній день паліативної допомоги в Україні потребують близько 600 тисяч осіб. З них 18 тисяч – це діти. Найгірша ситуація саме з дитячою паліативною допомогою в Україні. Тому що діти лікуються в стаціонарах за профілем їх захворювання. Ці стаціонари не мають нормативно-правових документів для надання паліативної допомоги. Вихідними у всьому світі відзначали День паліативної допомоги. Центри, де надають таку допомогу, називаються хосписи. Всього в Україні їх 7. У Вінницькій області немає жодного. Саме тому громадська організація «Злагода» взялася вирішувати проблему разом із благодійниками. Ми створили виїзну бригаду паліативної допомоги дітям на дому, в яку входять лікар, дві медичні сестри та психолог. Ця команда приїжджає і надає паліативну допомогу дитині. Ця бригада працює вже 3 місяці. За платню медикам та психологам платить благодійний фонд «Відродження». Звернути увагу людей та влади на необхідність хосписів вирішили і студенти медуніверситету. Ми пішли в інші вузи, де всі вузи, до яких ми заходили, вони приєднувались до нас. Вони запрошували наступного разу і ще колись. Ми приходили в деякі вузи по 2 рази, але ідея вона поширилась далеко вже за межі нашої області. І є інші вузи, які сказали, а чому ми не змогли допомогти дітям Вінниччини? Неважливо, що це не наша область. Ми також хочемо доєднатися. Таким чином до нас доєднався Ніжинський університет. Долучались до проекту і іноземні студенти. Я з 3-го курсу почав перше дежурство, була у мене в дитячій онкології. Мені там дуже діти там дуже тяжкі, дуже важкі. І з того моменту я б дуже давно хотів участвувати в якійсь акції, щоб допомагати тим дітям. Дітям дійсно. Ці всі акції допомагають емоціонально цим дітям. Вони боліють, але вони будуть... Как-то це уменшають їхні болі. Так сталося, що в цій галузі, в цій темі також і працює громадська організація «Злагода», зокрема. І ми скооперувалися, об'єднали зусилля і написали проєкт, і подали його на конкурс. Студенти навіть захищали на конкурсі цю ідею, сам проєкт презентували. Приблизно 40 проєктів було подано. Ми зайняли 9-те місце. Оскільки конкурс цей оголошували у Вінницькій облдержадміністрації, посадовці пильно слідкували за результатами роботи. Ідею створити хоспіс на Вінниччині підтримують. Я думаю, що це можна зробити і в межах області, рішенням департаменту охорони здоров'я, обласної ради, облдержадміністрації. Думаю, що можна, але певні кроки треба зробити спочатку аналітичні. До них додати фінансові розрахунки, визначити зі штатами і зручним місцем для перебування таких дітей. Та це нині лише припущення. І задача медичної спільноти – створити умови життя, які б відповідали нормальним, адекватним умовам життя, як у інших дітей. І ще не треба забувати, що сім'ї, в яких ці діти проживають, вони також повинні мати нормальні умови життя, тому що коли в сім'ї є хвора дитина, то це відображається і на мамі, і на таті, і на бабусях, дідусях, і на тих дітках, які є братиками, сестричками хворої дитини. Учасники проєкту закликають усіх людей цінувати своє життя. Кожна людина має усвідомити, що вона дається один раз і ніяких повторів ніколи не буде. Тому його дійсно прожити потрібно максимально позитивно, як для себе особисто, так і для людей, які тебе оточують. А іншого виходу не може бути. Тобто це таке поєднане поняття. Ти маєш жити для людей і від цього отримати задоволення для себе. Давайте цінувати життя за те, що ми зараз є, і ми можемо щось зробити. І наша робота, наша благодійність не пройде байдужою. Потрібно цінувати. Ми думаємо, що десь щось буде далеко, щось раніше, надалі щось буде краще. Ні, не треба чекати. Ціною життя!
Софія Левківська, Аркадій Патов, Валерій Шпак. Новини телеканал «Еверест».